В ефірі інформаційний випуск новин. У студії для вас працює ведуча Вікторія Бондар. Вітаю вас! За ніч, повідомляє чергова акушерка приймального відділення Хмельницького перинатального центру Кирилюк Юлія, народилося 7 дітей, 6 хлопчиків, одна дівчинка з них, одна двійня. Найбільша вага малюка – 4 кілограми, найменша вага – 2 кілограми, 190 грамів. День рожевої сорочки під такою назвою пройде загальноміська акція у обласному центрі, розповідає голова правління громадської організації «Молодь за краще майбутнє» Леся Романюк. Каже, учасники акції зможуть висловити свою позицію щодо проблеми цькування у навчальному закладі. За словами Лесі Романюк, активісти пройдуть мирною ходою у центрі міста. Ми будемо йти з дуже цікавими рожевими плакатами, рожевими прапорцями. Усі учасники акції будуть мати на собі елементи рожевого одягу. І також у нас, я думаю, що це корисно для міста не лише в тому плані, що можна вийти і проголосити про те, що права і свобода будь-якої особистості є в пріоритеті. І кожна людина, яку турбує проблема насильства в нашому суспільстві, проблема булінгу, може долучитися до цього. Ця проблема, вона турбує як учнів, так і вчителів, так і батьків. Ми думаємо, що буде багато людей, буде багато учасників. Акція розпочнеться 28 лютого о 14-й на Майдані Незалежності. Завершиться на площі поблизу муніципального кінотеатру імені Тараса Шевченка. Обрізка дерев та часткове видалення тополь в Хмельницькому сьогодні розпочнеться на вулиці Курчатова. Триватиме воно до 20 березня з 8 до 17. Громадський транспорт працюватиме у звичайному режимі. Про це повідомив головний спеціаліст з відділу благоустрою міста Василь Кабальський. За його словами, омолодження відбуватиметься від парку імені Михайла Чекмана до заводу «Нева». З початку 2019 року в місті омолодили 750 зелених насаджень, додає Василь Кабальський. Міський турнір з кросфіту відбувся у Хмельницькому. Участь у ньому взяли 20 команд представників силових структур обласного центру. Як все відбувалося, бачила моя колега Леся Боровець. Змагання з функціонального багатоборства або кросфіту серед представників силових структур проводять у Хмельницькому вдруге. За словами судді змагань Валерія Михайловського, на участь зареєструвалися рятувальники, поліція, спецпідрозділи «Корт» та «Альфа». Кросфіт є як новий вид напрямку фітнесу, оскільки він включає всі види спорту. Тобто, як важка атлетика, так і гімнастика, так і плавання, так і біг, так і легка атлетика і так далі. На даний час кросфіт розвивається досить високими темпами за рахунок того, що він нас стимулює завжди працювати в таких інтенсивних та стресових ситуаціях. Тобто людина може зреагувати в будь-якій стресовій ситуації. Свої власні сили на змаганнях з кросфіту вперше вирішив спробувати начальник караулу 37-ї державної пожежної рятувальної частини Костянтин Жуковський. Каже, підготувався до зустрічі із суперниками та очікує на високі результати. Раніше гіровий спорт, займався пауерліфтинг, стронгмени. Приймав участь у змаганнях. Маю там і другі місця, і перші були. Ну, це загалом командні місця якісь брали. Я буду в команді зі своїм колегою по роботі з ДСНС пожежно-рятувальником. Півроку тому почав займатися кросфітом командир відділення пожежно-рятувальної частини номер 2 Ігор Лужняк. Він працює рятувальником 10 років. Каже, вперше бере участь у змаганнях, про які дізнався від колег. Ми зібрали команду, у нас три команди. Представляю сьогодні нашу честь, так би сказати, і от виступаємо, будемо пробувати наші сили. Пожарники ж сильні люди, 100% є. За словами судді Валерія Михайловського, учасники представлятимуть командний вид змагань по двоє у команді. Каже, на цей турнір реєстрували лише чоловічі команди. Буде три комплекси, два з них предварительних, тобто після того буде вже об'явлений фінальний комплекс. Перший вид будуть працювати хлопці з синхронною роботою, оскільки командна робота досить цікава. Вони мають закривати вправо одночасно, тобто одночасно присідати, одночасно ноги піднімати на прес і так далі. За результатами двох комплексів обрали 6 команд, які прийшли до фіналу. Леся Боровець, Віктор Кривий. Новини «Поділля-Центр». Наразі це всі новини, які ми встигли для вас підготувати. Більше інформації дивіться у наступних випусках. Побачимось!